Просто люблю магазины. Сколько платишь за вид? 450. 450 в месяц хожу довольна просто нахуй собой, всей жизнью. Такие вот дела, девочки и мальчики. Интересно, мы на хлопцы сейчас дивляться или это именно интересно? Хлопцы, если вы тут есть, поставьте плюс, если можете. Що робити? Тому що я не знаю, зараз опять поп'ю, наверное, чайку, тому що у мене болить горло. Який вій завжди робиш? Всегда я делаю 3D, а от ефект уже на місці. Вибираємо. В основному це мокрий, всегда, почти всегда я делаю мокрий. Зараз хочу зробити лучики. Ну, я просто розумію, що якщо я зроблю лучики, то це максимальна длина лучики буде, наприклад, хай буде 14. А от вся остальна длина, примерно, десь 12. І це мене дуже сильно лякає. Того, що, блядь, це піздець. Я завжди собі робила 13-ку. Захар, привіт! Коли на нігті? Настя, не знаю, я, наверное, зараз повторюся мільйон третій раз. Я ще раз повторю, що в мене екзема. Я не збираюся робити нігті, тому що мене дуже сильно тоненька нігтєва пластина. Нігті в мене на неділю. Нахуй мені платить 400-500 гривень за те, що відпадать через неділю. Як би охуєнно мені їх не зробили. Настя, я думаю, я відповіла на твій вопрос. Блядь, Захар, чого ти як сюди заходиш, мене починає плющити, і мені різко хочеться фактити людям. Чим я вийти буду сьогодні? Та я не знаю, мені треба сходити у центр, купити порошка, тому що вже його немає. Останній ось тільки що достирала. Я там ще раз видавлю ще на одну стірку, але коли прийде Захар, в мене не буде порошка вже. Крім Захара, походу, більше хлопців немає на ефірі. Та походу, це просто піздець. 160 дівчат, блядь, чисто. Ну, 159, ладно, Захар один. Побачила, що заміж вийшла, та походу. Бля, це не прийшла такий же коментарі, типу, що мальчики, якщо ви будете 10 років скидати дівчині, типу, огоньки на історії, то можна в її історіях побачити, як вона виходить заміж. Блядь, так угорала, просто піздець. На Укрпошту посилки прийшли, Захар, не знаю, якого хера, прийшла на нову почту якась посилка, надплати 0 гривень, написано, що міжнародне направлення, відправлення. Я тільки не пойму, якого хуя їх розкинули, ці посилки. Дивись, на Укрпошту прийшло 2 чехла, а на нову почту прийшло все остальне, навірно. Я просто не розумію, какого хуя так вони делають, блядь. Бігає це. Так, тут вже привіт пише. Віка. Ладно. Всі привіт Захар передає. Захар, більш не пиши привіт нікому. Такс. Такс, такс, такс. Ой, блядь, чуть тільки що когось не заблокувала. Ладно, я ж ще нікого не хотіла заблокувати. Далі зараз частенько на нову почту приходить. Так я не пойму, чого. Так не заліз. Цього, з Джума. Я тільки не пойму чого, хоча там указано просто нова, ой, Укрпочта. По-чудному, дівчатки. Ребята, тапаємо, пожалуйста, будьте друзями. Захар, ти замітиш, що я брови покрасила? Я тобі ще нічого не казала. Мені 19, ребята. Я не знаю, коли я заїбусь це повторювати. Тапаємо, молодець. Молодець, це ти, що знайшов таку жінку. Ребята, кстати, в Захара пішли скоро 2000 підписчиків. Не хочете йому допомогти добити? Або він тільки цим ще займався, блядь? Треба закріплювати Віка 19 за місяць. Добувам 2000 підписчиків Захару. Захар, напиши, я тут. Де заказувала пенку і так далі. Ребята, Аврора One Love. Просто my favorite love. Моя улюблена любов. Як буде магазин? Шоп? Магазин, це, по-моєму, якась там газета. Спасибо велике за TikTok. Помню, що ви фантачик просили зробити. О. Я... Ой, блядь, ребята, що вони на вопроси ми закидали. Треба було керати так, з якого ти города Краснопілля, який под ВУПу. Я живу біля твого дому, прикинь. Я люблю маму.
прокидаю. Я вже в Аврорі не була 2 неділі, чекаю зарплату. Да, Аврора, це спасіння. Там все, що хоче, так согласна з вами. Покажи подік, не покажу. Привіт. Ти така нічого собі киця. Блять, дійсно, походу, парень, який зайшов. Спасіба. Заміщ, якиця. Аврора, це просто рай на землі. Та, в принципі, да, но все, що там є, і всяке є, і хуйні куча. Ну, в принципі, і норм там є. Іменно ти з косметикою, там треба, звісно, повозитися, тому що обкидає прищами вас моментально. Я теж вже замуж тільки назад. Вітаю. Так, всім привіт, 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 привіт. Ребята, тапаєм. Будьте друзями, блядь. Вийду з ефіра зараз, нахуй. Віка не шантажистка. Ладно, піду включу чайник, ви поки потапайте. Щоб я прийшла, вже було 27 тисяч. Поняли мене? Спробую заберу свою чашку, яку оставила у ванні. О, 27. 28. Красава, ребята. Ты же гарна без макияжу. Ой, спасибо. Я слишком мила, я не люблю такой быть. Мазин Ева, классная косметика. 30. Ух, 31. Ребята, тоже теперь разошлись. Спасибо. Спасибо, что тапаете. Мы тебе швидко добьем 40. Та я что ж так думаю? Ускорилось, ребята. Ох, задавайте вопросики. Скільки керотин тримається? Півроку. Що то гудить? Чайник. Захар, блядь, ти не знаєш, як чайник у нас гудить вдома? А, ну да, ти ж вдома не буваєш. Ну ладно. Прощаю. Залиште волосся в спокої. Не можу. Мені треба його зв'язати, щоб його залишав в спокої. Що шуміти? Я тільки що відповіла на це запитання. Все, тепер я спокійна. Так, сорвітаю вікусик. Ох, а це Захара забула. Знову забула картину. Ребята, чого ви не підписані на мій інстаграм? Я ніхуя не розумію. Там відбувається весь двіжняк. Ну як? Коли мені в голову щось стріляє, тоді відбувається двіжняк. Ти що, перекрасилась? Ні, це мій натуральний цвіт волос. У мене натуральний цвіт волос, дівчатки. Я вже відстригла те, що було не натуральне. Це вже моє чисте, сокровенне. Мою. Так, 41 тисяча, 42 вже, спасіба. Як ти познайомилась з Захаром? Ребята, вам це ще раз розказує? Це просто пиздец, бля. Да, як можна бути не підписаним в інстаграм Віки? Там все найцікавіше. Ну так, це реальна правда. Я в інсті, мабуть, більше провожу часу, ніж в тіктокі. Розказуй. Ну давайте, заспамте мені чат плюсиками. І тоді я розкажу, хто такий Захар, як ми познайомились і так далі. Натапуйте мені 50 тисяч, поставити на плюсики усі 171 людина, блядь, тоді розкажу. Так, я бачу, то скільки плюсиків відправляю. Було відправлено тільки 18 плюсиків, блядь. Разве це нормально? 173 людини. 26 плюсиків, 27, 29. Ладно, говорила. Слышала, но хочу ще раз. І тапаємо, ребята, і кидаємо плюсики. Ви красави. 41 людина відповіла. Давай хоча б соточка хай відповіде. Ух, ребята, красавы, красавы, красавы. 50 тысяч, 50. Все, все, можете бизнес память, рассказывай. Ой, спасибо велико за подарочки. Блядь, в следующий раз буду за подарочки рассказывать вам какие-нибудь истории, то, что мне надо мани. На сегодня, простительно. Короче, рассказываю. Давайте расскажу вам предысторию. Вам будет интересно. Если да,
не знаю, поставте, блядь, який-либо смайлик або що-либо таке. Про історію розкажу свої прошлі отношения. Да, там, дата, да, пишіть. Нет. Дед, ти йдеш в блок, блядь. Пока. Да, да. Аліна вообще постаралась. Все, ладно, рассказывай, рассказывай. Все, хорошо. Предыстория. Мені 15 год. Не, давайте начнем с 14. Мені 14 год. Я бігаю за хлопцем. Год бігаю за ним, прям піздець, як убиваюсь. Ну, не год, пів, ладно. Півгода я прям просто піздець убивала за ним. Потім я успокоїлась. І наступає такий момент, коли карантин. Хотів сказати, блядь, кератін. Ок. Короче, витапайте цей момент, дівчата, пожалуйста. Ну і от цей поц приїжджає в Мезновку, ми починаємо гуляти, дружити. Я вже не особо його люблю, я розумію, що нічого нам бути не може. Ти така, давай зустрічатися. Я така, єбать, сюди. Так ми почали зустрічатися, все було прекрасно, шикарно, але в наші отношения влізла одна чувіха. Ну, короче, все, що не робити, все кращому, правильно. І, в общем, мені її змінили, блядь. Мої 15, нахуй, я така, піздець. А так можно?